Інформація, яка була розповсюджена в інтернет-виданнях і на сторінках, до прикладу, Олександра Сергійовича Борисоляка щодо затримання мене на хабарі $200 000, не є правдивою. Це є брехня. Неперевірена інформація, наклеп або ж непорозуміння. Світлану Мельничук, керівника Держгеокадастру Закарпаття, на хабарі ніхто не затримував. Принаймні на цьому наголошує вона сама. Як вчора, так і сьогодні каже, перебуває на робочому місці. Однак інформацію про те, що в головному управлінні проходили обшуки, підтверджує. Так, у Держгеокадастрі в головному управлінні вчора працівниками Національної поліції та УЗ у Закарпатській області були проведені слідчі дії. Вони були пов'язані з тим, що є певна проблематика по Воловецькому районі з працівниками Держгеокадастру. Однак наразі не беруся коментувати щось там далеко глядучи. Я думаю, що слідство покаже, хто був винний, в чому там справа. Нагадаємо, інформація про те, що нібито керівників Держгеокадастру затримано Генпрокуратурою на отримані хабара, швидко розійшлась у соціальних мережах. Мало того, повідомлення про проведення першочергових слідчих дій розмістила і Лариса Сарган, прес-секретар Генеральної прокуратури України. Однак вже по завершенні робочого дня на сайті Генпрокуратури з'являється нова інформація, у якій йдеться про те, що до працівника головного управління Держгеокадастру Карпатській області звернувся приватний підприємець із приводу придбання або виділення земельних ділянок безоплатно у власність для будівництва гірськолижного спуску та готелю на території Воловецького району Закарпатської області. Нібито цей працівник вимагав хабар для вирішення питання. В свою чергу Світлана Мельничук запевняє, особи, що працюють в головному управлінні, та вона особисто до інциденту не причетні. Наразі таємницю слідства не розголошує. Чому ж написала, що хабар вимагала вона, коментує наступними словами. Можливо, в зв'язку із тим, що Держгеокадастр був реорганізований, відділи Держгеокадастру на місцях були ліквідовані і реорганізовані в головне управління. Трошечки не зрозуміли до кінця ситуацію, тому це було предоставлено іменно в тому форматі, в якому воно було на вчорашню обідній час. В цій історії, ймовірно, крапку поки не ставить жодна зі сторін. Як розвиватимуться події далі, розкажемо.